Минулої неділі ми чули це саме Євангеліє, але у версії євангеліста Марка, сьогодні Матея, Марко трошки детальніше описує цю всю історію, більш розбудованіше. Він говорить, що цим чоловіком був начальник синагоги, його звали Яїр. Він говорить, що його дочка ще не померла, коли прийшов він до Ісуса, щоб просити за свою дочку. В сьогоднішньому цьому Євангелії якби таким центральним місцем є ця віра. Віра чоловіка, або як хтось сказав, що це не його віра, це його жінка його відправила, щоб він просив за свою дочку. Все-таки віра жінки, вона така пробивна, така цілеспрямована, така насичена, щоб йти і добиватися. Як теж Ісус говорить в Євангелії, навчання про жінку, яка приходить до судді, і день і ніч вона там стукає до нього, щоб добитися з такою великою вірою, з надією, що буде вислухана. Так само і в цьому Євангелії. Це жінка, яка страждає на кровотечу 12 років. Вона доторкається до нього так, щоб Ісус цього не побачив. Принаймні в Євангелії від Марка, тут теж написано, підійшовши ззаду, в Марка взагалі там так більш детальніше описується, що вона лише до краю одягу хотіла доторкнутися, щоб Ісус навіть не помітив. Чому? Тому що кров робить людину в Старому Завіті, згідно законів, робить людину нечистою. І хтось, хто торкається крові або людини, яка з кров'ю, то теж буде нечистою, потрібно пройти цілий обряд очищення. А ця жінка не хоче, щоб Ісус став нечистим. Вона не хоче його, скажімо так, ритуально забруднити своєю цією нечистотою. Але в цьому є теж, дорогі, дуже глибокий духовний сенс, що деколи ми так думаємо, що з нашими гріхами не буду йти до Бога, бо Бог святий, Бог досконалий, ідеальний, а я що, мені куди до нього, я не хочу його якось ще більше ображати тим, що я такий чи така грішна. Але правда є в тому, що Ісус хоче, щоб ми до нього доторкнулися. І Він хоче доторкнутися до нас, що своїми гріхами, своїми слабкостями, яка би ця нечистота серця не була, ми Бога не зробимо нечистим. Він є досконалий, святий, повнотою любові. І Він дозволяє на це, щоб вона доторкнулася. І каже, віра твоя тебе спасла, щоб ми з такою вірою йшли до Ісуса в сповіді, в молитві, в кожній зустрічі з Ним, бо кожна зустріч з Ісусом – це дотик до Нього, через Його Слово, через таїнства, через спільноту, через людей. Ми торкаємося Ісуса, і через цей дотик Ісус цілює. Так, це Ісус як цілитель душі і тіла. Не лише тіло хоче спасти, але й душу. Так само відбувається з воскресінням дочки того начальника. Ісус показує в цій ситуації, що смерть не є злом. Смерть не є злом. Він каже, вона не померла. Всі там вже плачуть, вже замовили плакальниць, всі там обряди вже мають відбуватися, похорони, все. А Ісус приходить і каже,
а вона не померла, вона спить. Так він говорить і про Лазаря, що він не помер, він спить. Для Ісуса не існує смерті. Для Ісуса навіть ця фізична смерть, вона не є злом. Це перехід, це нове життя. Якби для Ісуса смерть була злом або чимось недопустимим, ну, по-перше, він би своєї смерті не допустив і смерті інших людей. Поки Ісус жив, напевно, багато людей теж помирало. І він би тоді кожного воскрешав, якби смерть була чимось, якимось таким злом. Ісус би кожного воскресив. Але він допускає цю смерть. А в цій ситуації він каже, вона не померла, вона спить. Бере її за руку, і дівчина встала. Скільки таких зцілень, таких воскресінь відбулося навіть в нашому храмі, коли людина навернулася, коли людина воскресла з якогось гріха, з такої духовної смерті, бо це є гірше, ніж фізична смерть. Скільки людей тут, в цьому храмі, через таїнства, через саму присутність з Ісусом, цей контакт, цей дотик, скільки навернулося, зцілилося, воскресло. Так, бо ми думаємо, що ці чуда відбувалися тоді, бо Ісус там між тими людьми ходив, доторкнувся до них, чи вони до Нього, то ясно, що це було можливо. А сьогодні тут немає, Ісус не ходить поміж нас. Якщо ми так думаємо, то де ця наша віра? Де віра в присутність Христа Воскреслого? Де віра в ті і відкриті очі, що ці чуда відбуваються кожного дня, що ці зцілення, а навіть воскресіння відбуваються в сповіді, в наверненні, в особистій зустрічі з Ісусом? Скільки людей приходить на зустріч з Христом? Тепер тут, в неділю, багато людей. Ми деколи так калькулюємо, що якась певна кількість людей ходить до храму, а скільки ще не ходить, а скільки людей в Мукачеві живе, а в церкву не ходять. Але скільки ходить, а скільки є тих людей, які вже зустріли Христа, які воскресли, які вже поставили Бога на перше місце, які не женуться за тими всіма багатствами, матеріальними речами, які дозріли до таких цінностей духовних. Ісус говорить до цієї жінки: відваги, дочко, віра твоя тебе спасла. Відвага або сміливість, хоробрість – це такі риси, які необхідні нам, якщо ми хочемо робити кроки наступні в духовному житті. Якщо ми хочемо рости, розвиватися, потрібна відвага. Відвага в цьому зрості, відвага в тому, щоб не боятися щось залишити, не боятися зробити цей крок за Ісусом. Як Петро йде по воді, коли дивиться на Ісуса, він відважний, він хоробрий. Він каже, я за тебе піду хоч куди, куди би ти не пішов. Але коли опускає голову, коли дивиться на себе, на те, що він слабкий і грішний, тоді починає тонути, тоді починає зраджувати Ісуса, відходити, залишає Його. Нехай Дух Святий наповнить нас цим даром відваги, сміливості, хоробрості, щоб ми були такими Божими воїнами, Божими людьми, щоб шукали Христа і за Ним ішли. Амінь.